почалось. Було таке щось невідоме, досить моторошно було. З командирами дуже пощастило, згуртувалися і зібралися, дали відсіч на початку, ще багато роботи. Відкрив вогонь з автомата просто по броні. Ну, все про мене знаєте? Про камінь це вже дійсно трошки домалювали. Танковим пострілом було поранено. Ну, звичайний бій, нічого особливого. Почув, треба йти в наступ. Кажу, добре, але ж тут я тобі дам танк. З цими 10 чоловіками, з цим танком ми гнали противника. Прийнято єдине правильне командирське рішення. От залишився на 3 дні, от маємо результат. Чесно, не розумію. За 1,5 року ніяк себе не підготували. Кожен чоловік має захищати свою родину, свою батьківщину. Тоді в нас все вийде. Коли ви потрапили в Збройні Сили України? В Збройні Сили України на контракт у 2010 році. У вас була тільки військова кафедра, наскільки так. Я знаю. І ви здобули освіту цивільну, так? Так. Чому прийняли рішення так змінити кардинально життя, піти в армію тоді, коли це ще не було мейнстрімом, можна так сказати? Тобто в нас масова хвиля людей кинулись захищати батьківщину вже з 2014 року. А ви пішли в 2010. Певне, багато, да, людей, будучи ще дітьми, я про хлопців саме, да, хотіли десь колись, мріяли там стати якимись військовими. Ну, я взагалі в дитинстві хотів пілотом бути, але не сталося трішки так. От, ну, запропонували, погодився. Ось я тут. В одному з інтерв'ю ви казали, що вам там пощастило з командиром. Розкажіть трішечки. Ви все про мене знаєте? Взагалі, з командирами дуже пощастило, всіх рівнів. Дуже багато чого мене навчили, багато мені допомагали. Ну, намагався все саме потрібне в них, так би, вібрати від них. То розкажіть детальніше, звідки саме почалась ваша військова кар'єра? Я розпочав військову кар'єру з одного з розвідувального батальйону окремого в місті Рівному. Ну, саме там перші уроки як офіцера отримав. От, в першу чергу там від свого командира роти, від командирів рот сусідніх, так би мовити. Дуже розумні хлопці толкові були, вдячні їм. Ну, відповідно, командування батальйону також там досить хороше було. Теж багато чого навчили мене. У 2014-му, коли розпочалась антитерористична операція, наскільки був корисний той досвід? Бо я так розумію, ну і взагалі, чи готувались ви до війни, чи там ось тих 4 роки припускали, що щось таке може трапитись? Ні, саме до війни не готувались до 2014 року. В принципі, ну, підготували підлеглий особовий склад, вчились навіть інколи в цього самого підлеглого особового складу, таке буває. В принципі, такого, щоб не очікували війни, в 14-му не було такого. Так, звісно, це все підготовка, ця вся допомогла. В першу чергу це вмінням керувати особовим складом підлеглим. Ну а вже щодо практичних дій, то в принципі певне вже вчились саме під час конфліктів з противником сутичок. Як ви можете охарактеризувати ось той період з 14-го року і до 24 лютого 22-го? Спочатку це було таке щось невідоме. Досить моторошно було, але ж досить швидко втягнулись в це все. Працювали, в принципі, це все затягнулось в так зване АТО, потім ООС в подальшому. Це було просто якби стримання противника, інколи перестрілки там з противником. Ну, вже
скажімо, після 15-го, ну, можливо, ще трошки 16-го зацепило, але ж це вже було більш-менш таке спокійне, просто стримування противника. Тобі ж противник стримував нас, щоб ми не пішли в наступ. Ми те саме робили противника. Чи припускали, що можуть відбутися такі масштабні ракетні обстріли всієї України, що може розпочатись наступ із півночі, із півдня, і що все буде так швидко відбуватись? В принципі, дуже надіялись на те, що Російська Федерація не піде відкриту агресію, от, так як вона зробила в 22-му році. От. Але ж, ну, припущення такі були. От, вони були, ну, такі досить там, якби, з мінімальними шансами це все розглядалося, але ж як один з варіантів розвитку подій. Так. Для себе особисто, коли ви вже прийняли, усвідомили той факт, що все, напевне, таки буде повномасштабне вторгнення, і що для вас було вирішальним? Зробити все, щоб зупинити противника, знищити його і, ну, досягти перемоги. Ну, так, як і на сьогоднішній день. Ну, все рівно надіялись, що все ж таки цього не станеться. Ось, дуже на це надіялись, тому що розуміли, що все-таки на той момент Збройні Сили Російської Федерації вважалися, якби, ну, як друга армія світу. От, і це весь світ так вважав, і всі якби ставили на Росію, от, що Україна в тій війні програє і програє дуже швидко. Там, ну, за лічені, так як і казали, за лічені дні, там, можливо, тижні. Ну, нам пощастило, що в нас така нація. Дуже швидко згуртувалися і зібралися. Дали відсіч на початку, ну, ще багато роботи. Ви кажете, що більшість світу вважали російську армію другою за потужністю, могутністю. А як от самі українські воїни сприймали? Тобто ви, як військовослужбовець, який, скажімо так, вже з ними мали справу з 2014 року? Ставлення саме до військовослужбовців зрозуміло, що наші військові, вони трошки більше підготувалися до цього з 2014 року. Ось. Але ж все одно кількість особового складу противника і кількість наявної в них озброєння військової техніки, це дійсно, ну, такі цифри досить серйозні. Тому, ну, нам пощастило, що в нас так все вийшло. Дійсно пощастило. Пощастило, що наші військовослужбовці дійсно мужньо і стійко обороняли в першу чергу це столицю України, Київ, ну і в подальшому іншу всю територію нашу. А розкажіть, як ви зустріли 24 лютого? 24 лютого були на прикритті держкордону в Волинській області. Десь близько часу ночі командир батальйону сказав, що командир бригади йому написав, що там щось, якісь незрозумілі рухи відбуваються. Пішли на КСП батальйону. І приблизно десь, певне, о 3-й годині ночі, вже коли, ну, думали, що нічого не буде, хотіли йти відпочивати далі, от, але ж в інтернеті з'явилося звернення президента Російської Федерації. Почалось. Наскільки знаю, почалось, зокрема, для бригади, називаємо це так, таким словом, сленговим двіж, коли приступили в операцію на Київщині і Житомирщині. Звільнення, зокрема, окупованих територій, і саме ваш батальйон 109, в якому ви були на той час, брав активну участь. Розкажіть, будь ласка, про той період. 5 числа почалось переміщення з Волинської області в Житомирську область, зокрема, це район міста Малина. 6 числа бригада була повністю переміщена.
і 7 числа почали штурмові дії в напрямку населених пунктів Кухарі, Слобода, Кухарська з подальшим виходом до населеного пункту Іванкове з метою перерізання логістики противнику і обрізання його взагалі, в принципі, від білоруського кордону з метою подальшого знищення. Ну, на жаль, в нас не було часу провести дорозвідку противника. Те, що нам дали інші підрозділи, було трішечки неправдою, м'яко кажучи. От. Ми в перший же день, це 7 березня, понесли великі втрати в техніці, в особовому складі. Змушені були відступити, закріпитися на певних рубежах. Але ж в подальшому, провівши дорозвідку, розібравшись по противнику, де він, скільки його, це вже 10 числа, 10 березня 22 року, ми пішли на штурмові дії. І таким чином були звільнені спочатку населені пункти Кухарі, на наступний день Слобода, Кухарська, Тетерівське. Закріпились на цих рубежах. Було декілька таких досить серйозних боїв після цього. Противник намагався прорвати нашу оборону контратакуючими діями. Втримали, противника було знищено. Потім противник зрозумів, що він не справиться з нами, почав відступ. Відповідно, тим самим і противник, який знаходився вже поблизу Києва, щоб ми їх не обрізали, теж відступив від Києва, втік за кордон. Ви сказали, що в ті перші тижні, можливо, навіть перший місяць, можна сказати, однією з проблем це була погана розвідка. Вочевидь, це через брак часу все настільки швидко розвивалось і трішки, мабуть, наша армія була дезорієнтована в певній мірі. А які ще були от тоді проблеми, яких вже зараз немає? Скажімо, нестача там тих самих дронів для розвідки. Зараз цілеспрямовано, так, там замовляємо волонтерів, волонтери знають, що нам потрібно дрони нічні, денні. Вони дуже нам допомагають. На той час були дещо слабші дрони. Їхня кількість не дозволяла повною мірою проводити повітряну розвідку противника. З цим були проблеми. Проблеми, можливо, з моральною підготовкою особового складу були. Хоча наразі теж вони іноді виникають. Хоча стараємося з цим боротися, налаштовувати людей таким чином, щоб вони стійко обороняли нашу Україну. Маленький відступ у той період якраз з Київщина, Житомирщина. Я знаю, була одна така цікава історія про вас, БМП і камінь. І ту історію час від часу розповідають. Розкажете? Я БМП і камінь? Ну, так. Ну, про камінь це вже дійсно трошки домалювали. Так, було дійсно таке, що ми після того, як противник нас штурмував з групою спецназу, ми відбились, противник відступив, і це вже вночі вони відступали. Зранку до нас під'їхала група спецназу, ми з ними, наші розвідники 109-го батальйону, на той час я там проходив службу, з групою спеціального призначення, пішли їх наздоганяти по їхніх слідах. Дійсно догнали, одну БМП знищили, їх там було більше 7 одиниць, до 10 одиниць БМП-3. І одна БМП цієї колони, вони від нас якби відступали, одна БМП розвернулась, поїхала в нашому напрямку. Відкрили по ній вогонь. Дійсно, в мене було дві РПГ
22. Я зробив два постріли по ній. Ну, таке враження, що просто іскри пішли з цієї машини. Да, там. Ну, камінь я в неї не кидав. Я не настільки. Вона відкрив вогонь з автомата просто по броні. Ну, але ж хлопці теж по ній відкрили вогонь. Ну, вона розвернулась, відступила. Сергій – це воїн. А ваші друзі говорять це з таким захопленням про те, що ось ви, ну, знаєте, може це теж зараз якось воно так звучить, але зрештою в Україні війна, що от є люди, які, ну, таке враження, що вони народжені для війни воювати, в яких є талант. Ваші друзі цим захоплюються. А що для вас бути воїном? На мою особисту думку, кожна людина, кожен громадянин України має просто якісно робити свою роботу. Тоді, лише тоді, ми зможемо цю країну підняти і зробити її дійсно незалежною, суверенною, цілісною державою. Дійсно державою, яку будуть поважати в всьому світі. Не тільки за те, що ми там гарно воюємо, ось, чи в нас там розумні там діти, да, вони там дуже багато там, да, які досягнень добувають, спортсмени в нас класні. Ну, всі, кожен має почати з себе, почати робити, от чим би він не займався, намагатися зробити це якісно. Тоді в нас все вийде. І все ж таки про те, що для вас означає бути воїном? Я просто роблю свою роботу. Ми згадували Житомирщину, Київщину, попередньо ви казали про Волинь. А вже більше року 10-та окрема гірська штурмова бригада тут, на Донбасі. Розкажіть про цей період. Тут, зокрема, у вас були серйозні поранення восени 22-го року, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то поправте, будь ласка. Взагалі, якщо порівнювати бойові дії там, Київщина, Житомирщина і тут. Ну, це трішки різна війна, тому що на Київщині ми воювали в лісовій зоні. Там можна було робити те, що ми і робили, так, з групами, з інженерами, висувалися максимум близько до противника, мінували шляхи їхніх висувань, так, там, протитанковими мінами, так і протипіхотними. Там, могли їх там, обстрілювали їх, відходили таким чином, щоб, ну, знищити їх якнайбільше. Тут же це зробити дуже важко. Степова зона, все проглядається. Ну, посадок зараз, на жаль, майже не залишилось після роботи артилерії, танків. Ось. Тому підійти до противника незаміченим, ну, це фактично просто неможливо. Тому тут, ну, трошки тактика дій інша. Але разом з тим Донбас не новий для 10-ї окремої гірської штурмової бригади. Вже тут бригада встигла повоювати і з 2014, ну, з 15-го року, власне, бригада створена. То чи став той попередній досвід в нагоді, чи він якось допоміг? Звісно, звісно. Ну, будь-який досвід, він потрібен. Те, що ми робили, скажімо, до повномасштабного вторгнення, нам, звісно, допомагає. Ми вивчили противника, знаємо тактику, да, його стало більше, більше озброєння, більший натиск, авіація працює, але ж, ну, трошки важче, ніж тоді було, але ж працює. Як змінились ми, як змінилась наша армія? На жаль, дуже, на жаль, дуже багато дійсно патріотів, героїв, синів цієї країни загинуло. Дійсно, людей, достойних вищих нагород, їх з нами, на жаль, зараз вже немає. І це має пам'ятати кожен українець. Ту ціну, яку заплатили ці люди. Ось. І зробити все для того, щоб ці втрати не були марними.
півтора роки повномасштабної війни, а іноді так там призивають військовослужбовців, вони приходять, ну, ми проводимо з усіма заняття, звісно, перед тим, як їх на передню лінію відправити для виконання завдань за призначенням. От. Але ж вони приходять, дійсно, деякі не вміють користуватися зброєю, вони не знають тактичної медицини зовсім. От. Ну, вони, крім там цивільної своєї роботи, нічого не знають. Да? І це чоловіки, дорослі чоловіки, яких я просто не розумію тільки із-за того, що я вважаю, що кожен чоловік має захищати свою родину, свою батьківщину. Ці чоловіки півтора року просиділи вдома, не зрозуміло, чим займалися. Ось. Замість того, щоб звернутися до тих самих волонтерів, до тих самих військових, навчитися тактичної медицини, там, вогневої підготовки, тактичної підготовки, це, ну, це взагалі зараз не проблема. Люди цим, ну, займаються, вчать людей. Ось. І в кожного з нас є там мати, дружина, сестра, донька. Я зроблю все для того, щоб на території України не повторилися такі злочини, як були на території Бучі, Ірпеня. Не дозволю, щоб з нашими жінками таке робили більше. Я вважаю, що так має робити кожен українець. Тому, чесно, не розумію оцих наших хлопців, які за півтора року ніяк себе не підготували до війни. Ну і тих, що зараз продовжують не готуватися. Пане підполковнику, ще хотілося б трішки поговорити, власне, ось той бій, коли ви отримали поранення восени 2022 року. Тоді, наскільки знаю, будучи пораненим, ви ще зуміли зорганізувати спротив ворогу і також врятувати іншого, більш серйозніше пораненого побратима. Власне, якщо не помиляюсь, за це саме і вас відзначили високим державним званням Героя України. Розкажіть про той бій. Звичайний робочий день був. Мене тільки призначили командиром батальйону. Я, коли прийняв посаду, вирушив на передній край, щоб познайомитись з хлопцями, подивитися, як вони там розміщені, як в них проходить служба. Ну, так вийшло, що почався бій, танковим пострілом було поранено мене. Там тоді багато теж, ну, як не багато, ну, були ще втрати у нас. Ну, звичайний бій, нічого особливого. Зовсім нічого особливого? Нічого. Напевне, такі відзнаки не дають там за щось одне. Да. Ну, рідко коли дають, коли там щось одне зробив. Це певне якась сукупність там, я не знаю, ситуацій, дій, вчинків, які в кінцевому результаті призвели до цього, що мене командування вирішило нагородити саме такою нагородою. Я, ну, не знаю, це все питання до командування, якщо чесно. Воно вирішило, маємо, що маємо. Скажіть, будь ласка, з моменту, ну, скажімо так, 2014 року, коли у вас вже такий з'явився реальний досвід участі у бойових діях, для вас які найпам'ятніші ось ці ж ситуації, про які ви згадували, сукупні ситуації, може, якісь операції, бої, що от зараз ви так згадали, може, є щось таке, що ви постійно тримаєте в голові? Стараюсь про таке не думати, так іноді згадуємо з хлопцями про певні моменти. Зізвонюємось там. Наприклад, які моменти? Ну, те, що я от розповідав, що там, да, про вихід з групою спеціального призначення на Київщині. Тут було багато там, скажімо, таких цікавих, досить смішних моментів. Ну,
в той же момент не дуже смішно. Підрозділ наш, я тоді заступником командира батальйону був, підрозділ стояв в одній з посадок, і ну, був дуже поганий зв'язок з ними. От, командир батальйону наказав мені вирушити туди разом з зв'язківцем, перевірити, що в них зв'язком, стан їхнього ну, інженерного обладнання, позицій, от, що в них там по озброєнню, по боєприпасам. Приїхавши туди, тільки приїхав, почався дуже такий сильний артилерійський обстріл. От, потім виявилось, що це була підготовка до штурмових дій противника. От, ну, це, десь, скажімо, певне там години-півтори, тобі ж артилерійський обстріл припиняється, противник пробує штурмувати. От, піхоти їхньої не вийшло, штурмувати піхоти відійшла, знову артилерія. От. Я тоді командиру доповів, що так довго не протримуємось, бо артилерія досить так сильно працювала, от, і влучно. Ну, що почув, треба йти в наступ. Кажу, добре, але ж тут, ну, там були молоді хлопці в основному там, на цій позиції. О, там декілька тільки чоловік таких, що військових. О, на що мені командир відповів, що я тобі дам танк. О, да, зі мною тоді пішло 10 чоловік. О, і разом з цими 10 чоловіками і з цим танком ми гнали противника. Певне, можливо, і більше роти їх там було. О, десь 2.5 кілометри. Так, багато противника було знищено, багато втекло. Захватили тоді техніку, знищили їм танк. Так що, ну, така досить. Не вірив я, що в нас так це вийде, але ж. З 2017 року ви в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, так? Що для вас означає бути Едельвейсом? Едельвейсом? Навіть не знаю, це просто чудовий колектив. Це воїни. Це дійсно хлопці, які готові на все, щоб захистити свою батьківщину. Підходимо до завершення. Сьогодні в передній розмові ви згадували, що от якраз в ці дні у вас річниця одруження. Так. І ви в такий непростий воєнний час минулого року робили пропозицію, одружувались. Чи можете ще згадати для нас, як це? Командир батальйону на той час, можливо, так жартома, казав, що дочекається, щоб всі його заступники були одруженими. Я на той час вже був розлучений досить давно. І ну, зустрічались. І попавши після, ну, знову ж таки, поранення, контузії в шпиталь в Івано-Франківськ, після лікування мене виписали, я позвонив командиру, кажу, готовий виконати ваш наказ, треба три дні, і через три дні їду до вас. Командир дав дозвіл, ну, залишився на три дні, от маємо результат. Це було все несподіванкою для вашої майбутньої дружини, так? Розкажіть, що як ви її повідомили? Про це ми говорили, але ж такої там якоїсь дати, чи там, що все там розписуємося, все такого не було. Ми про це говорили, так, якби допускали, що таке може статися. Але ж тут було прийнято єдине правильне командирське рішення. Все. І вже весною 23-го року у вас народилася доня Ярослава, з чим вас щиро так. Вітаємо. Дякую. Ну, тепер вже точно будемо завершувати, але теж на якісь такі гарні ліричні ноті. Саме головне, щоб в сім'ї
була злагода, бо сім'я – це саме головне. Щоб наші діти були здорові, наші кохані нас дочекалися живими, здоровими. Ну, всім нам якнайшвидшої перемоги.